На цьому заході має демонструватися фільм. Це як біографічно-історичний, трохи буде біографії життєвого шляху героя, ось трохи історії аеропорту, тому що Діма, він кіборг. Буде фотовиставка про Діму, про його шкільні роки, дитячі, курсантські роки. Будуть побратими, будуть друзі, які будуть згадувати, ким він був. Людина дуже цікава була, хоч, знаєте, життя коротке у нього було, але воно як спалах. Настільки, знаєте, життєрадісна людина така, дуже весела. І найголовніше, він не був байдужим.